Всем привет! Сегодня мы будем говорить про работу и виконувати роботу, яка називається визначення освіченості з допомогою люксометра U116. І ось це самий прибор U116. Зараз розкажу вам, як він працює. Вы же можете ознакомиться с методичным указанием больше подробязно на дистанційній платформі. Ви почитаєте, що таке освіченість, як вона виміряється, в яких одинках виміряння, що таке світловий поток, ввогуле, які бувають лампочки і який світ, яка освіченість більше підходить для праці чоловіка. Так само в цій роботі є дві частки, які треба буде виконати. Так? Ми поміряємо з вами частку, яка називається коефіцієнт натуральної освіченості, естественної освіщеності, КІО. І треба буде вам потім вирішити задачку. Так? Задачка, ось дається приклад і сама задача для ось цього кабінету 515А. І доведеться, яка освіченість створається з допомогою ось цих 6 лямпочок. И вы решаете задачку, вы в своей справоздаче пишете, берете листочек, оформляете онлайн, пишете назву работы, мету работы. Далее у вас будет задание по вызначению коэффициента натуральной освещенности. И вторая частка – это вы решаете задачу для этого кабинета. И в конце робите вывод. Треба буде порівняти ось це значення КЕО з значенням 1,5. Так? Коли у вас отримається значення 1,5, значить це ідеальне значення. Коли більше чи менше, ви робите вивод, чому отрималось більше чи менше, на ваш погляд. І у виніку задачі, так, освіченість у помешканні у вас повинна бути від 200 до 500. От 200 до 500 люкс, так, или я правильно зрозумела. И вы глядите, укладывается ли ваше значение решения задачи у вот этот интервал от 200 до 500. Переходим к визначению натуральной освещенности. Спочатку нам треба буде розібратися, як працює прибор. Бачите, що формула не складана, як працює прибор. Ось наш прибор, тут є дві шкали. Коли у нас нажата кнопочка ось эта, там де тройка, значить у нас задействована нижня шкала. Так? І коли у нас нажата ось эта кнопочка, у нас то ж саме значення, але на верхній шкалі. Ми спочатку орієнтуємося на нижню шкалу, коли вона виходить за межі, ми починаємо глядіти по верхній шкалі. У нас є так само ось такий фотоелемент, так, ось він тут складається з некої насадки і внутрі там відчуваємо фотоелемент. Зараз у нас насадка 100, можна ще скористати насадку 10, ці насадку 1000. Так, вот мы закрываем, спочатку мы спробуем с насадкой 100. Насадка 100 значит, что то значение, якое вы отримовываете, вы умножаете на 100. Вот давайте проверим. По нижней шкале, зашкаливает, бачите, что уже больше за 30, значит, нам треба переключиться на верхнюю. И значение тут, это ось я коли так тримала, вона зашкалює. Треба тримати горизонтально. Зараз перевіримо горизонтально. Ось, ми переключились на нижню шкалу, і у нас зараз значення це яке? 15, где-то 18 з половиною, так, где-то 19. Это значит, что у нас 19 умножить на 100, 1900. Перше наше значення виміряння – це 1900. Далі, так, я буду ходити ось з цією приладою, ось таким чином її тримати. І мені поміряти КЕО, коэффициент натуральной освещенности, нужно будет взять 5 значений в комнате на высоте здесь стола, так, то есть вот так тримать приладу на вишині стола, заміряти значення і записувати 5 різних значень у різних кутках кімнати. Це у нас буде ЕВ, так, внутрі помешкання. Середнє серед тих значень, які ми знайдемо в кімнаті, середнє арифметичне, це буде ЕВ, яке ви собі запишете. Потім я пойду в коридори, поміряю там 5 значень, і це буде ЕН.
Середнє значення по коридору будет EN. Вам треба буде поділити середнє значення у кімнаті на середнє значення по коридору. І таким чином ви отримаєте коефіцієнт натуральної освіченості, який в ідеалі повинен бути 1,5. Тепер беру камеру і ми будемо ходити і заміряти значення. Так. Так, робимо виміряння у 5 кропках этого помешкання. Так? Перша кропка тут за столом, і тут у нас, як ви бачите, по нижній шкалі 10, так, неровно тримаем, может быть, где-то вот так, 13 умножить на 100, значит, 1300, да? Давайте сходим сюди, наприклад. Тут у нас, ой, на мишку поставила, тут у нас по нижней шкале 3 умножить на 100, значит 300. Давайте сходим сюди. Захати 100, да, як пам'ятаєте. Ось так, да, кабінет у нас розполагається. А тут у нас 200, там умножить на 100, значно темней. Так, давайте в это место, побольше с компьютером. А тут где-то 600, так это 4-е место, и вот тут давайте. Тут вот. Так, и тут у нас, чтобы покласть, где-то 250. Так, 250, лічимо, що 250. Чудово. Тепер, як пойти у коридор, поміряти там некілька значень. Ми поміняємо насадку. У нас була насадка 100, да, і тому ми умножали на 100. Да, як ви пам'ятаєте, так, де у нас 100? Насадка 100. Так? Не зовсім бачно. Теперь, как нам высвечивать фотоэлемент, мы его переворачиваем, ставим на больше слабую насадку, для того, как в коридоре больше темным мы могли подлечить, да, коэффициент естественной освещенности. То есть памятайте, что мы замерили 5 значений в кабинете и делим середнє арифметичне этих значений на середнє арифметичне нескольких значений у коридора. Так, тут у нас горит светло. По-хорошему бы его выключить, потому что у нас коэффициент. Хотя, никто же не сказал, что в коридоре не должно быть светла. Так? Тогда давайте замеряем як есть. У нас сейчас нажата нижняя шкала, да? То есть у нас 10 насадка, значит у нас число 6 умножить на 10, то есть у нас сейчас 60. Это раз кропка, скажем так. Давайте тут над фонарями, что ли. Тут у нас даже 50, да, 5 умножить на 10. Видите, что у нас нажата нижняя шкала. Так, давайте тут. Тут у нас где-то, 6,5, значит, 65. Коли б мы сели за этот стол, то у нас бы освещенность была бы так. Смотрим 29 умножить на 10. 290 была бы. Да? Так. И опошнее значение давайте за этим столом, за соседним. Есть некий профит, скажем так. Да? Так. И тут у нас так само по верхней шкале мы глядим. 185 здесь. Да? То есть где-то 18,5 на 10. 185.
Вот у вас есть 5 значений в коридоре. И теперь, атрымоўваецца, вам застаецца подлічыць среднее арифметичное в комнате, поделить его на среднее арифметичное в коридоре, и вы ведаете, что в идеале это 1,5. Когда становится больше, тем меньше, вы в выводе спробуйте это обосновать. И так само решайте задачку, которая у вас дана в методичке, и вынік этой задачки повинен быть паміж 200 и 500. Так? Там уже задачка есть просто значение в люксах, то есть неадносная некая величина. Что яшчэ варта сказать? Вось вам прыгожий пейзаж из окна. Что увогуле, если вы зацікавитесь, да, вызначением освещенности, осветленности, правильно, оказывается, казать белорусскую осветленность, да, доведалась у конца лабораторной работы. Как ведать, вы можете скачать, есть, дается такие прикладания на мобильный телефон, можно скачать себе и мерить осветленность у себе дома. И тому, в принципе, вы можете не только для этого кабинета, да, можно сказать, для этого кабинета осветленность мерили, коэффициент натуральной осветленности, а вы можете сделать такие же эксперименты у себе дома и поравнать осветленность у своей комнате с осветленностью у себе у коридоры, например. Ці, калі у вас есть некое працоўнае месца, вы працуеце, то на працоўным месцы. Вось і ўсё. Чакаю ваши справаздачы по лабараторнай рабоце, якія, як звычайна, да, выконваюцца. Яшчэ раз нагадаю, што справаздача павінна быць назва, мэта, потым ход работы і потым вывод. Чакаю ваши справаздачы пра работу з асветленасцю. Как вы закачали ее на дистанційную платформу. Калі ёсць нейкія пытанні, вы можете задаваць іх у гэтым відео, пад гэтым відео, ці пісаць асабіста выкладчыкам, якія ведуць курс БЖЧ, у тым ліку і мне. Дзякуй за увагу, удачі вам у вымярэннях. Всім пока!